матч, присвячений 70-річчю Олексія Денисовича Дашкевича, знаного тренера з футболу. І зараз побачимо, хто капітан двох команд. Новоселівської Малинівки. Розпочинається незвичний матч, присвячений 70-м роковинам Олексія Дашкевича, успішного футбольного тренера-наставника, успішного гравця на аматорському рівні, який вигравав обласні чемпіонати і навіть республіканські у Комі РСР. Паралельно чи водночас займався багатоморфом ГПО, дуже поширеним у минулі часи нашої колишньої історії. І двічі виступав на зимовому багатоморстві за збірну України на чемпіонаті тодішнього Радянського Союзу. Але сьогодні у нас футбол. Футбол – це доля Олексія Дашкевича. Отож, на полі команди. Володимир Еруссо, воротар, Вадим Нікітаряк, захисники, Речі Василь, чемпіон, Вітячонецька спортивна школа Буковина. Мар'ян Винто, Буковина, Арсенал Київ, Андрій Бужак, підзахисник Буковина. Микола Сакало, Микола Бобик, Андрій Винто і Йосиф Еруссо, для команди Олексій Дашкевич. Футбольний клуб «Буковина», вихованці тренера Олексія Дашкевича у червоних кольорах на газоні футбольного стадіону «Буковина». Тарас Колотило, воротар «Буковина Рутус», чемпіон шкіряного м'яча України. Микола Павлюк, «Буковина», «Металург Донецьк». Олександр Тодорович, «Буковина», Іван Тодоренчук, «Буковина» і «Київська Боярка». Юрій Галенко, Буковина 2 і виступив у Молдавії. Антон Батрак, чемпіон шкіряного м'яча. Одеський Чорноморець, Буковина. Денис Кантей, також переможець шкіряного м'яча. Руфика Київ, Денис Кач. Чемпіон шкіряного м'яча, Леонід Клевчин, ЦСКА Буковина. Як і Олександр Азва. Це товариська резистанційна гра, яку обслуговує бригада арбітрів. Арбітр у полі Марія Сах, перший асистент Ірина Рачинська, другий асистент Анастасія Волощук. За регламентом цього святкового футбольного резистанційного матчу два тайми по 30 хвилин. Тим часом рахунок не відкритий, гра продовжується, і товариський дух цього футбольного матчу явно спостерігається. Найвідоміші учні Олексія Дашкевича, Володимир Найко, Олександр Тимарівський, Олександр Кудорович, Антон Батрак. І цей перелік можна продовжувати. Серед його учнів можна відзначити також Юрія Ленка, Олександра Кошка, Петра Федірчика. До речі, Петро Працькович, Дмитро Посолак із Володії. Трохи хвилювався Дашкевич і Вадим Дута. До речі, коли Багаляза команда награвала лігу, Буковинську лігу чемпіонів, які грають чемпіони на районі Чернігівської області, це було зовсім недавно, сезон 2017-го, в тій команді також були вихованці Олексія Дашкевича. Футбольний клуб «Рота» під керівництвом Олексія Дашкевича хвилювався Андрій Савчук, який є вихованцем Дмитра Горбея, і потім пішов чи продовжував свою юнацьку кар'єру у школі юнацького Шахтаря і грав навіть за юнацьку
збірну України. Денис Фанцей мав хороші перспективи, але травма завадила реалізувати йому свій потенціал. Така футбольна його доля. За підтримки Віталія Ротаря та підписчика Олексія Дешкевича вигравали національний фінал турніру. Ось така футбольна доля Олексія Дешкевича, який сьогодні по футбольному на зеленому магазині Буковини під теплим чорним дощем визначає, святкує свої 70-ті роковини. Наші вітання. І спостерігаємо за грою команд, які обидвох є вихованці Олексія Дашкевича. Один-один.
Екрани, Ерік, Ерік! Переді, я тебе раз відростяю! Буковина розіслав маленький рівняв рахунок першої половини матчу 1-1. Арбітр Марія Сас розпочинає другу половину матчу на честь Олексія Дашкевича. Вадим Якубович, Георгій Нікітуряк, Василь Нікітуряк, Мар'ян Авенто, Ігор Шприн, Микола Сакало, Микола Бобин, команди Олексій Дашкевич. Футбольний клуб Буковина, вихованці тренера Олексія Дашкевича. Тарас Колотило, Буковина, Київський Арсенал. Володимир Майко, Академія Київського Динамо. Олександр Тимирівський, Юрій Галенко, Буковина 2, Молдова. Антон Батрак, чемпіон шкіряного м'яча. Одеський Чорноморець, Чернівецька Буковина. Денис Хантин. Thank you.
Снял. Ручку там. Давай, давай.
Буковина, молодіжна збірна області. Матч на честь Євеляна Олексія Дискевича і наша ваша увага усім на стадіоні. Олексій Дискевич! Виходить на заміну в червоній формі за футбольний клуб «Буковина». Він серед своїх вихованців. Зовні хто розрізнить? І бачу Семена Строня. Олексій Дешкевич на полі. Рахунок матчу 2-2. Дай мені на сусідів, справа! Вау, так вау! Чай! Привіт!
Рахунок у матчу завершає 3-2. Отак і віляв забив. І це гол на рахунку номінанта сьогоднішнього футбольного свята Олексія Дашкевича, номер 77. Дві сітки, а сітки – це щасливі цифри у нашому житті. 3-2. Олексія Дашкевича.
Команду п'ятницю матчу просимо виходити до майданчика. Наше футбольне свято триває. До вшанування ювіляра долучається Чернівецька обласна федерація футболу, яку сьогодні представляє наш легендарний Володимир Воленюк. Вітання від Чернівецької обласної федерації футболу. Да. Дмитрович, спозуйте так, да. О. Да, да. Наші футбольні імена, вітання продовжується із футбольно-спортивний клуб, футбольно-спортивний директор Іван Павлюк. Ближче, да. Хочу привітати вам, бажати щастя, здоров'я, натхнення, успіхів, щоб він і далі так само готовий, як мінімум, поїздки для наших команд обласних, ну і, звичайно, для футбольного клубу «Батурема». Дай вам Бог здоров'я, а ви були завжди такі ж шустрі і ви збували ще рука. Ще від Сергія Миколаївича Рівника хочу окремо вас поздоровити. Заберіть, щоб мав як. Іван Павлюк, Чернівецька Буковина. Ваня. Покажи, що там. Це ж не секрет, ні? Ну, літня, а Гринюк зимня. Фото. О. Олександр Ілліївський. Алексей Денисович, мы ждали этого дня. Спасибо всем организаторам, что нам пошли на такие уступки, что мы провели такой прекрасный матч. Такое, знаете, раз в жизни, 70-летие привести, чтобы собрать всех воспитанников и вашу всю перспективную будущую молодежь, что вы сейчас тренируете. Конечно, им дорога, но мы уже свое прошли, как говорится. Но еще все впереди у всех. Самое главное, чтобы вы всегда были такой, ну, как бы, позитивный, активный, вам крепко-крепко здоровья, море улыбок, удачи вам, чтобы мы еще не раз тут встречались и чтобы встретились тут на 100 лет. Еще раз здоровья, все самое лучшее. Саша. И как приемно во все стороны. Серьезно. Вітаю вас з днем народження від нашої Малинівської команди. Бажаю вам щастя, здоров'я, все найкраще і цей невеличкий подарунок. Наше свято триває. Ювіляр хвилюється. Ювіляр збіжний.
Шоліна. Задніх привіт вона. З позой. У футзальному варіанті. Угу. Є. До іреналів долучається бригада арбітрів. Сьогоднішнього матчу Ірина Рачинська. Анастасія Ворощук. Вибори Анастасія Ворощук презентує бригаду арбітрів. Перш за все, Оксіни, ми хотіли б вас, нашої команди, привітати. Побажати вам міцного здоров'я, ще прожити до 170, це як мінімум, і щоб знову зустрітися. І хочемо вам подякувати. Для нас це велика честь бути сьогодні тут разом з вами, побачити ваш досвід, який ви передали молодому поколінню. Тому вам успіху, здоров'я і саме найкращого. Дякуємо вам. Анастасія Ворощук, асистент арбітра сьогоднішнього матчу. І кульмінація нашого свята, кульмінація Іва! А розвернула увагу, коли почалось наше спокійне свято, до всіх мали наші розвиялися. І лише шампанське спочило життєву долю Олексія Дашкевича. Йому сьогодні 70. Він в полі своїх юних футбольних побратимів, якому літав всі свої роки